Рахівська громада, як і більшість громад на Закарпатті, з початком війни гостинно приймає внутрішньопереміщених осіб. У селі Білин людям надали прихисток у приміщенні садочку та адмінбудівлі сільської ради. У адмінбудинку до 40 чоловік, у дошкільному до 90 чоловік. Були з дітками маленькими. Ми старалися їм забезпечити прекрасні умови, щоб вони почувалися добре. Трьохразове харчування. Дівчата-кухарки їх, як кажуть, балували випічками нашими. Старалися робити наші закарпатські страви, щоб їх трішечки щось внести, то добре, щоб їх заспокоїти. Звичайно, що і допомагали дівчата і психологи, були багато розмов, возили ми їх і на природу, в гори. Місцева влада та жителі громади підтримують вимушених переселенців. А за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, умови їх тимчасового проживання на території Закарпаття вдалося суттєво покращити. За харчування наш голова ОТГ забезпечував, все було на вищому рівні. Подяка велика народному депутату України Василю Петьовці за пральні машинки, бо це було зараз біля 130 чоловік. Це треба було це все перестирати. Це треба було і прачки потрібно було, і, як кажуть, утюги. Все необхідно, по мірі можливості старалися, забезпечували так, аби люди почувалися комфортно, бо вони зараз пережили дуже, як кажуть, важкий час, і ми гостинно їх приймали у нас у селі Біле. Пані Інна приїхала з двома дітьми. До війни вони проживали у Київській області. Зараз же знайшли прихисток тут. Дякую за те, що у нас є криша над головою, за те, що є що поїсти. Дуже-дуже велике спасибі вам. Є де гратися. Снаряди не літають, бомби не літають, це саме головне. Попри складну ситуацію, донька Інни Діана продовжує дистанційно навчатися. Зараз дівчинка в другому класі. Сідає за ноутбук, ось там от. Ноутбук. І там заходжу в Zoom. Тобто тут інтернет є, можу спокійно займатися. В садочку проживає ще кілька родин. З маленькими дітьми жінки тікали туди, де тихо і безпечно. Дітей спасає, приїхали сюди. Що? Як прийняли на Закарпатті? Добре прийняли, зразу зустріли, зразу поселили, потім от сюди переселили. Ну, все добре, годують, дали де поспати. Дякую. Хтось не зміг покинути своїх домашніх улюбленців, тому в садочку знайшлося місце і для них. Прийняли не тільки нас, але й наших домашніх тваринок. Дуже добре. Спільними зусиллями закарпатці допомагають всім тим, чий дім забрала війна. Як могли, старалися як по максимальному забезпечити задовільні умови проживання і харчування. Зараз багато пороз'їжджалося з тих, що в нас проживали постійно. Зараз у нас проживає 19 осіб, 9 тут і 8 у клубі. Харчуються всі в нас на базі, далі на базі нашої їдальні дошкільного закладу. Меню виписуємо в межах 70-80 гривень у день. Забезпечують продуктами харчування нас із штабу. Петьовка допоміг нам забезпечити нас новими пральними машинками. Виділили нам побутовий холодильник і ще один холодильник завезли в складське приміщення, бо у нас був дуже старий. Ну, забезпечують миючими засобами, порошками, там всім, чим треба. Додаємо їм замовлення. Гості громади, в свою чергу, теж активно долучаються до допомоги місцевим жителям. Вони нам і допомагали дуже, допомагали нам городити загороди на Вівці, допомагали городити загороди на Зарвах, там, де є корови. Потім ми робили там сир, вурду разом, ми їм показували, тобто такі були розважальні. І вони нам, ну, я скажу, не знаю, у нас зараз скільки було внутрішньопереміщених осіб, всі хотіли допомагати. Тобто ніхто не був байдужий, всім було цікаво.